нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей біль показує, хто чужий, хто свій. Сліпі заради майбутнього, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко, моя рідна мика, ти така красива, ти така ненька. Зачини мене, побачи вона в місті. Заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. Харків, тримайся. Наше місце. Всі жінки вміють про...